Діти світу проти війни. Під таким гаслом провели сьогодні День захисту дітей у Тернополі. На урочисті заходи і розваги запросили понад 200 дітей з усієї області та 40 гостей з Польщі. Діти брали участь у ході миру та флешмобі. І все це заради підтримки захисників кордонів України. День захисту дітей покликаний привернути увагу суспільства до проблем дітей. А нині діти переймаються війною. Щоб відволікти від сумних подій, для дітей, батьки яких учасники АТО, організували концертну програму. Найбільше мені сподобався концерт, деякі виступи ансамблю «Ліра». І оркестр гарно досить грає. Більше ніж 200 дітей в супроводі оркестру гордо крокували від театрального майдану до набережної Ставу. До ходи долучались і тернополяни, висловлюючи таким чином дітям, які так вірять в мир, свою підтримку. Це для мене дуже багато значить, тому що мій батько був там, і я дуже сильно з ним переживала. Я також, коли він був перший раз, мені сказав, що він їде, я дуже сильно розплакалася. Я вважаю, що це дуже потрібно для всіх людей, і також треба молитися і вірити, що буде мир. Це означає мою дію за те, щоб Україна була вільною, щоб перепинити воєнні дії. Діти за мир, ми проти війни. Почулися постріли, загули гармати, але вийшло сонце, заспівали пташки і Україна відновила свої сили. Таким неординарним був фрагмент флешмобу «Діти світу проти війни». Флешмоб був дуже чудовий, нам все сподобалося, він був дуже веселий. А сьогодні міжнародний захист дітей, що б ти побажала своїм дітям? Ну, що вони допомагали дітям, які є в АТО, щоб все в них було. Ми робили, танцювали разом, робили різні рухи. Це було дуже гарно. Заради чого? Заради миру. Я бажаю дітям здоров'я, щастя і жити в мирі. Підтримували українських дітей і гості з Польщі. Дві делегації з міста Зелена Гура і Любузького воєводства брали участь в усіх заходах, приурочених Дню захисту дітей. Кажуть, враження від міста і людей лише позитивні. Ми дуже задоволені таким візитом. Виявилося, що українці дуже вічливі і гарно налаштовані до нас. Ми брали участь в марші. Це марш означає для нас боротьбу за мир в Україні. Ми хочемо, щоб цей мир тут запанував. В Тернополі ми багато всього побачили, все нам сподобалось і дуже дякуємо за гостину. Звичайно, в Польщі також святкуємо Міжнародний день дитини. Також він припадає на дня 1 червня. З того дня в школах, в різних інституціях відзначаються різні заходи, де діти можуть відсвяткувати свій найкращий, найцікавіший день протягом цілого року. Якщо йдеться про поради для українських дітей, ну то ми дуже би раділи, дуже охоче б вам казали, щоб, так як пані Тетяна казала, мирного неба, щоб мир також запанував у вашій державі.